Вітаю! Я Кругляк Дмитро, керівник студії ірландського та американського степ-танцю Tap & Dance. І сьогодні ми разом з вами вивчимо найпоширеніші кроки ірландського танцю. Поїхали! І почнемо наше знайомство з найпоширенішого танцю – це рив. Рив виконується на 4 чверти. Музичний розмір. Ми робимо 4 кроки. Крок, 2, 3, 4. Звичайні 4 кроки на носках. Ще раз. Раз, два, три, чотири. А зараз ми з вами спробуємо перенести нашу ліву ногу попереду. Зробимо крок перший на праву ногу. Перенесемо ліву ногу, праву позаду і спереду ліву. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Повторюємо цей рух на ліву ногу. Раз, два, три, чотири. На праву. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Для того, щоб нам було зручно робити крок наступною ногою, якщо ми прийшли на праву ногу попереду, ми повинні два рази зробити крок на ту ж саму ногу. Для того нам потрібно зробити невеликий стрибок. Приземлитись на праву ногу, потім перенести ліву і наступити на ліву. Також робимо лівою ногою. Стрибок, 2, 3, 4. Стрибок, 2, 3, 4. Це і є базовий рух рилу. 4, чверті. Спробуємо зробити разом 4 рази. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Добре. Перейдемо до наступного кроку. Найпоширеніший крок в ірландських танцях – це є сімка. Ми робимо 7 кроків. Робимо стрибок на обох ногах. Після цього будемо рухатись в праву сторону, праворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. У нас є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. 7 кроків. Ще один разок. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перестрибуємо, міняючи обидві ноги місцями. У нас вже попереду ліва нога. Зробили перший крок. Раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ще один разок. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стрибок. 1, 2, 3, 4, 7. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зробимо цей комплекс вправ спочатку. По-перше, ми робимо 4 кроки уперед з правої ноги. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Після цього робимо стрибок. І 6 кроків. 5, 6. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще раз повторимо. Стрибок. Раз, два, три, чотири, 7. Стрибок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І зробимо з лівої ноги. 2, 3, 3, 4, 5, 6. І вліву. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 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 Для того, щоб нам якось урізноманітнити наші рухи, ми маємо можливість робити сімки з різними стрибками. Перший стрибок – це звичайний, так, джамп. Можемо робити кат. Кат – 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кат – 2, 3, 4, 5, 6, 7. Але на останньому руху, коли ми робимо 5, 5, 6, ми переносимо нашу ліву ногу
Уперед. Ще раз повторимо. Кат. Два, три, чотири, п'ять, шість. І вперед переносимо ліву ногу. І робимо інше. Два, чотири, шість, сім. Ще ми можемо зробити з вами свіш. Це коли наша нога стоїть позаду. Тобто ми робимо свіш. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Свіш. Два, три. Не міняючи ноги. Сім. Свіш. Два, три. Як вам буде зручніше, як ви захочете це урізноманітнити, так і робіть. Можна зробити хоп. Хоп. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 А зараз спробуємо всі ці рухи під музику. П'ять, шість, сім, і. Саме так виконуються найпоширеніші базові рухи ірландського танцю. Виконуйте їх вдома весело та легко.